Стів Плюс Харді. Достатньо нелегкий ніж. Його вага складає 234 грами. Проте для цієї моделі така вага слугує скоріш перевагою. Цей ніж буде зручно застосовувати при виконанні важких робіт, без використання додаткового зусилля. Але це зовсім не обмежує його функціональність. Завдяки зручним виїмкам на рукоятці та обусі, а також рифлені під пальцевій виїмці, модель досить зручна навіть при тонких роботах. Ніж легко контролюється при використанні рукавичок. Постачається в картонній коробці. В рукоятці передбачено отвір для темляка. Накладки на рукоятку вироблені з алюмінію. Кліпса одностороння. Задля полегшення відкривання ніж Skift Plus Hardy оснащений системою відкривання Assist. Тип замку Liner Lock. Сталь 3 Chrome 13 Molybden Vanadium. Загальна довжина 213 мм. Довжина клинка 93 мм. Товщина клинка 2,7 мм. Модель випускається з декількома варіантами кольору клинка, а також з напівсеретерною ріжучою кромкою.